мушу ступити ще до цьоці Олюні. Могильне згарище притягує погляди, утримує увагу цікавих. Немає тут вам спокою, вуйку. Ідіть, кажу Анці з Яською і мамі з татом, які розгублені і заскочені побаченим. У горішній частині, де баба з дідом, наздоженулась. Вітер у верховітті вщух. Стишилась людська говірка, а тоді завмерли і усі інші звуки. Запало безголосся, повна безгомінь. Хоча дерева гойдалися, люди розмовляли, нічого не змінилось в картинці, а звук пропав. Хто гляне збоку, стоїть собі жінка, ніби молиться. Час пішов навпаки. Ранковий дощ збризнув могили, дерева, кущі й доріжки на ще безлюдному цвинтарі. Немов через грубий шарвати хтось за ближнім парканом мовив: «То ненадовго, вранішній дощ, як старої бабці танці, буде нині ясно». Ранкове світло загусло, посіріло, а тоді передранковий туман затягнув дерева з кущами. Могила запарувала, струмені диму над чорним згарищем, спочатку тонесенькими смужками, тоді широкими пасмами, уже у супроводі потріскування вогню. Силою утримувала увагу на кадрах, що розкручувалися у зворотньому напрямку. Дрижачий принишклий вогонь зміцнів, піднявся угору. Я побачила картину, від якої застигла кров. Палахкотіло і тріщало сухе полум'я. Хрест палав. Біля його підніжжя вогонь виригував сухі паперові квіти. Дротяні розпечені нерви каркасів обростали м'ясом хвої і стрічок. Відблиски вогню стрибали по сусідніх пам'ятниках і хрестах. «Дивись, дивись ще трохи!» У горлі пересохло. Нарешті вогонь зібгався, зійшов з хреста. Прибився до межі неохоплених ще полум'ям вінків, які відновилися, проступили з гігантських палаючих віньєток, вишикувалися яскравою пірамідою без верхівки, і я побачила, як вогонь сповзає з плетива кольорових гофрованих квіток і зосереджується на одній єдиній, ядучо-зеленій косиці. І збігає з неї, як вода. З квітки на гнотик свічки. І горить рівно, час від часу, не хиляючись від вітру, у бік вінка. Ніхто не підпалював. Мені важливо було це знати. Сказати вуйні Оксані впевнено, без жодного сумніву. Дивіться, що вогонь наробив. Так нездало свічку запалили. Згадували про пожежі та вогонь, що біду роблять за великим обіднім столом. Його склали з трьох звичайних, знесених докупи під горіхом, коли вже спільна розмова великої родини ось-ось мала розбігтися малими струмочками на всі боки. Тато оповідав мені колись про те, що наприкінці війни, за короткий проміжок часу, вони тричі горіли. Він тоді був зовсім маленький, я знала окремі подробиці тих подій, а лише тепер за святковим столом, за яким зібралася родина, давня історія вибудувалась логічним ланцюжком спільного спогаду. Основну лінію розповіді тримала тітка Ганя. Інші додавали подробиці, витягаючи їх із закапелки в пам'яті. Уперше горіли улітку 1944-го. Лінія фронту проходила через село, били катюші. Родина, три хати на одній вулиці, поховалась у надійному глибокому льосі. «Вуйку!» – загукав хтось сполохано з надвору. «Ваша стайня горить!» Дідо підхопився. Руки трясуться, не може знайти ключів від стайні, які завжди носив на паску. З-за зачинених дверей стайні і щілин вже було полум'я, зсередини гуло й тріщало, чулось несамовите іржання й мукання. Вогонь уже перекинувся на хату. Господарював на солом'яній стрісі. Мама з бабою, накрившись веретами, тягнули через поріг важкезний кофр з одягом. Від хати і стайні за півгодини залишилася лише купа попелу і чорний комин. Від того дня вже ніколи не загояться попечені руки моєї прабабці, якої я ніколи не бачила. Мій тато з тієї пожежі запам'ятав бабині скалічені руки і голову згорілого теляти у відрі. А тітка Ганя, татова двоюрідна сестра, нагадала татові про грушки, які спеклися просто на дереві, немов у печі. Малі дітиська
вилазили на знівечену грушку і розкошували зі згарища. Татів дід пустив погорільців до себе. І ця хата, минуло трохи більше року, запалала, коли наступали хлопці з лісу. Вони звільнили з в'язниці своїх, не зачепивши тюремних наглядачів. Ув'язнені встигли попередити, що ті поводилися з ними по-людськи. З гарнізону навздогін стріляли ракетниці, освітлювали нічну темряву. У перестрільці спалахнула копиця сін за стайнею. Полум'я вдалося загасити, але годі було жити серед почернілих стін з понищеними бамбетлями і креденсом, серед речей, просякнутих смердючим димом. Господарі сяк-так прилаштувались на кухні, а іншим вже не було у хаті й місця. Погорільців пошкодувала баба Павліна. Самотня стара жінка з долішньої вулиці покликала їх до себе. Хіба у кіно тричі горіти? Це було б вже занадто, перебір та неправда. А в житті ще й не такі дива траплялись. Вогонь від автоматної черги забрав і цю оселю. У повоєнні роки по селах стріляли часто. Стара господиня не пережила втрати, за нею пішла і бабуся мого тата. Тоді рідний брат діда мав дружину і трьох малих дітей з протилежного краю села. Покликав страждальців до себе. «Будете в цьому покої, ми в цьому», – показав він. «Отямся». «Що ти робиш?» – лякали доброзичливці. «Нащо їх пускати до хати? За ними вогонь ходить». Господар тих розмов не слухав. Кілька місяців жили у вісьмох, у двох кімнатах, і не гнівались, каже тітка Ганя. «Справді», – додає тато, – «не пам'ятаю жодної сварки. Кожного вечора дякували Богу за те, що було де голову притулити. Аж поки почали зводити нову дерев'яну хату на старому місці». Це були перші за останній час субота і неділя, коли ми не бачилися з Сашком. Він заїхав за мною в понеділок увечері, я вибігла до нього з редакції у зливу, забувши парасолю. «Знімай туфлі», – сказав він, коли я сіла в машину. «Тримай теплі шкарпетки і розкажи про вчорашнє». Дощові краплі на лобовому склі повзли знизу вгору. Низький зустрічний вітер гнав їх, як хотів. Хвостаті краплі прокладали вологі доріжки віялом. Я спостерігала за тремтінням дощових комет. Життя часом буває дивовижно неправдоподібним. Чому вогонь ходив за моїм дідусем з бабцею? Чому їм тричі довелося пройти випробування вогнем? Снаряд двічі в одну вирву не влучає, а тут тричі спромігся. «Спечені грушки», – повторив Сашко, перериваючи мовчання. «А мені бабина верета, такий гачок у пам'яті, за який все чіпляється. Ця верета прожила кілька життів. Слугувала за простирадло безліч років. Мама каже, баба сама цю льняну верету колись виткала. Ніби й льон виростила. М'яла, била його, потім з того волокна сама ткала. Не знаю, може це й легенда. А далі правда. Баба померла, коли мені було 3 роки. І усі ці 25 років, уяви, лише 25 років, верета з нами. Складена в шухляді, не лежить, далі служить. На ній спали, нею кривались. Тато ходив з нею в сауну. Тепер я беру, витираюся замість рушника. Вона вологу вбирає миттєво. Мама її зашивала, бо вона потоншала у деяких місцях, де-не-де світиться, а ближче до країв ще й цупка. Одного разу я її згубив, не можу знайти і край. Хлопців розпитую, чи бува часом не бачили в сауні? А вони сміються, нащо тобі здалась та стара шмата? Нове простирадло тобі подаруємо. Попустися, вона того не варта. Знайшов? Вдома знайшов. Стільки років баби немає, а її верета далі з нами. Тепло від неї йде. Спекотне літо. Хлопці у синіх комбінезонах із пластиковими щитами на обличчях косили газони, тримаючи на плечах бензокоси. Запах щойно скошеної трави і оглушлива тріскотнеча стояли в повітрі. І так мені закортіло взятися руками за бокові ріжки коси і водити вправо-вліво, і щоб у пластик, що захищає обличчя, бився зелений дрібний дощик. Як він здогадався? Я ж навіть не встигла розповісти про косовицю у міському парку. Можливо, він бачив і чув те саме. А може, щось зійшлося, збіглося.
як у людей із спільним гороскопом. А ти віриш у гороскопи? Ге-ге. Я сіла до Сашка в машину, мене почало трясти, довелося обхопити себе за плечі, щоб не помітно було. Він потягнувся до заднього сидіння, поставив мені на коліна зелено-золотисту коробку парфумів, тобі, домінуюча нотка, запах свіжоскошеної трави. Ми знову їхали до Самбора. Сашко у своїх справах, я у своїх, по передплаті на півріччя. Минулого разу я півдороги проспав. Засинаю на місці пасажира, якщо повністю довіряю водієві. Сашко водить свою беху, биту-перебиту, люблену-перелюблену, так що очі на швидкісній трасі самі заплющуються. Він підсміюється: спи-спи, що з тебе візьмеш? За годину будемо на місці. Але цього разу над дорогою висів сірий свинець. Дощ насувається? Та ні, ця завіса неспокою небезпечніша за хмари. Асфальтова стрічка попереду укривається острівцями калюж, які зблизька зникають і немов висихають під сонцем. Обман зору. Дорога бавиться в асфальтовий міраж, влаштовує ілюзіон шоу для подорожніх. Це відомий ефект, глянув на мене Сашко. Уперше бачиш? Його мобілка. Так, чую. Так, говорить він комусь. Це не суттєво. Головне, аби у хорошому стані був корпус механіка. Про це не знаю. З Валеркою порадься. Але без мене не бери, я сам мушу спробувати. Спи, я вимкну мобілку. Остання фраза, то вже до мене. Не хочу. Я й розмовляти не хотіла. Я фільм подивлюся, не заважатиме. Він захцянки сприймає спокійно. Сон то сон, фільм то фільм. Компакти у бардачку, але для тебе нічого немає. Сама подивлюся. Взялася перебирати DVD-шки. Великий куш, Касабланка, бійцівський клуб, да, чоловічий асортимент. Там є старим тут не місце, братів Коенів. Хочеш? Це теж не жіночий фільм. В оригіналі країна не для старих чоловіків. А ще є сніги Кіліманджаро. Великий вибір. Мелодрам не тримаю. Я їх теж не люблю, щоб ти знав. Знову озивається його мобілка. Ну, нічого. Я знаю. Він казав, що в учнівських моделях механіка тугіша. То що ж? Тиснутиму на кнопки сильніше? Буду розвивати мускулатуру, давай. Не каже, про що говорить і з ким, а я не питаю. У кожного з нас є територія, куди стороннім вхід з. Можна запитати, що то за механіка туга? І що за клапанні подушки, проте я мовчу. Як важливо, то сам пояснить. Подивися сніги, Сашко накриває долонею моє коліно. Ти сьогодні як настрашений ховрашок. На останній фразі його голос провалюється в яму, звучить звідти глухий і віддалений. Зараз щось буде. Автоматично складаю компакти, защіпаю блискавку на валізі. Спокійно. Зараз. Прозорий згорток між передніми фарами. Уявляю його і подумки висмикую, розсуваючи пружну срібну сферу на всю поверхню авто. Ховаю у ній усе, від радіатора до фаркопа. Ми летимо по трасі гігантською мельхіоровою кулею. І у лівому коліні тягне фантомний випереджуючий біль. У сонячному сплетінні, у центрі самозбереження істерично пульсує сигнал небезпеки. З якого це фільму? Час пішов. Сашко чекає від мене відповіді, спокійний, задоволений. Невже нічого не відчуває? Ліворуч від водія вздовж всієї машини стіна води. Уявний, прозорий, надійний мур нашого захисту. Шосе перед очима пливе у драглистому тумані. Картинка за лобовим склом, немов зображення у фотооб'єктиві, набуває різкості, стає нереально чіткою. До дрібних камінців на узбіччі, до бензинових обрисів, псевдокалюжі на асфальті. І ця сіра стрічка з темно-вологим острівцем, що зникає на очах, раптово, а насправді очікувано, ось воно, стає дибки. На різкому повороті, де ж знак, знака ж не було. З-під череватої білої хмарини над вигином обрію боковий зір вихоплює знак повороту. Надто пізно. Хлопці-даїшники, хай вам грець. Вилітає машина.
лоб у лоб. Залишалася секунда на автоматичний рух. Праворуч Рівчак. Ліворуч. Сашко крутонув кермо щосили, пропустивши на нашу смугу скажений чорний мерс. Ми вилетіли на зустрічну з вищанням, залишаючи на асфальті вигнуті чорні дуги сліди, розминулися в останню до зіткнення секунду. Різкий крен, беха встала на ліві колеса, не припиняючи руху, немов учасник авторалі. Секунду вагалась, чи не завалитися на бік. Хитнувшись, гепнулась на чотири колеса, і її понесло, розкручуючи на протилежний бік дороги. Перед очима промайнули руки, які швидко перебирали кермо. Різкий поворот кинуло праворуч, ми стали на праві колеса, і знову мало лишилось до того, аби все полетіло шкереберть. Запаморочливий кульбіт нас заносить, смикає з усієї сили, розвертає, ми як копані стаємо задом наперед на зустрічній смузі. Тиша. Пронизлива, безмовна сферична тиша, у центрі якої стрімко і полохливо, ні на мить не пригальмувавши, віддаляється авто, з яким ми щойно дивом розминулись. На узбіччя. Одночасно хапаємось за ручки дверцяти на волю. Дзвінке повітря рве тишу, вихоплює з захисної сфери, глушить густим запахом квітучого лугу. Приголомшливий акорд вдаряє по барабанних перетинках урочисто потужним вибухом пахощів диких квітів. Я чую запах, як звук. Вітер ніжно торкається волосся. Живіть. І жене потворне крило чорноти геть. За дальній ліс. У ясному прозорому повітрі бринить аромат життя. Водіям машин, що проїжджали по узбеху на узбіччі, нічого, сподіваюся, не було видно через тоноване скло. Ми потягнулися одне до одного, як спряглі до води. Немов спекотний день у воду стрибнули. Немов зірвалися з ланцюга. Життя могло обірватися кілька хвилин тому, а ми так би й не пізнали того, що нам належало пізнати. Я подряпала каблуком обшивку салону. Перед тим, як рушити далі, Сашко провів пальцем по хаотичній графіці малюнка. Сказав на згадку і знову поцілував мене. Це неймовірне літо пропахло дикими травами, забутими ароматами минулого, новими настоями, поєднанням непоєднуваного. Раз у раз у повітрі виразно домінував запаморочливий акорд «до мі соль сі», мигдаль, полин, млосна акація, розмарин. І зелено-жовтого співзвуччя щоразу починались варіації вогнистої мелодії гарячої музики, що доводила до піднесеного виснаження через карколомні злети і падіння, найтихіші піанісімо і найгучніші фортисімо. І кожного разу рефреном звучали пахощі трав під полудневим сонцем через мить після того, як всі звуки світу могли увірватися назавжди. Я виявилася розпусною хойдою. Це було відкриттям сезону. Старий продавець домашнього вина при дорозі сказав Сашкові: «У вашої дружини рідкісний тип обличчя. Воно і у зрілому віці зберігатиме дитячий вираз. Ось побачите, я знаю, що кажу». Я усміхнулася йому, подумала: «Бачив би ти, бодай, 2-3 картинки з калейдоскопа минулої ночі. Що б ти на це сказав? Фізіономісти, виноробе». Сашко відкривав мене для мене. Це був магічний танець з 12 покривалами, і я хапалася, соромлячись за кожен клаптик звільненої тканини. Але що далі, то більш розкуто і весело позбувалася зайвого, стаючи дедалі відвертішою, дедалі незахищенішою. Ми жадібно їздили, долаючи десятки і сотні кілометрів, часом недалеко, в Олеські та Підгорецькі замки, вранці туди, ввечері назад. Іноді далі, на 2 дні, на суботу і неділю. Сашко складав план поїздки і маршрут, збирав інформацію в інтернеті, дивився прогноз погоди, адреси недорогих готелів чи кемпінгів. Я мріяв про це кілька років. Ми двічі брали з собою моїх дівчат, поки вони не поїхали на літні канікули до Миколаєва Південного, до своєї другої бабусі, матері їхнього батька. Одного разу компанію нам склали Вірка із Віталієм,
іншого Сашків шкільний друг з дівчиною. І Сашко сказав про мене, знайомлячи нас, це моя дівчина. А я подумала, що б він сказав, якби з нами були мої доньки. Ми мокли під дрібним дощем на бруківці стареньких покручених вуличок Кам'янця-Подільського. Сашко вів мене за капелками прохідних дворів до свого давнього товариша, художника-зброяра, у вежу-майстерню на березі Смотрича, на вогник його цигарки у промі розчахнутих дверей. Прийшли до нього мокрі по коліна від високої трави, і мені було дозволено все – торкатися зброї, щитів, піднятися на другий поверх, запустити рух механічного крісла, яке торохкотіло металевими суглобами, і здавалося, ось-ось зійде на кам'яну підлогу і попрямує до виходу, у вологу темряву. Ми повертались у дивний готель, і до нас не відразу доходило, що ж тут не так. Вікон немає. У комфортну коробку не потрапляло свіже повітря та дощовий шурхіт нічного міста. Ми зламали ліжко в яремчі. З гуркотом вночі відпали і покотилась по підлозі якась поперечка. У дерев'яному будинку цей звук пролунав, як перекоти передранкової громовиці. Нас ледве не зжерли комарі на світязі. Коли після нічного купання ми не побігли по стежці до будиночка, який кликав до себе світлом над ганком, а затримались на безлюдному березі озера під беззоряним небом, а хижі комариці кидались на нас з несамовитим осудом. Ми встигали зголодніти, як дикі звірі. Біля нас всі починали хотіти їсти. Сашко жартував із власниками ресторанів, кухарями і офіціантами, які з задоволенням затримувались біля нашого столика. Розпитував у дядьків, які пекли для нас рибу на вогні, про їхні секрети. Часом робив нотатки у грубому блокноті. Мене приваблювала і водночас відштовхувала ця дуже цікавість до страви, напоїв. А Сашко сприймав те, що нам ставили на стіл, як краєвид з мурів Олеського замку, як малюнок Дністровських каньйонів, як пружний килим глиці шацьких сосен під ногами. Увесь світ він пробував на смак і учив мене вибирати. У місті без своїх малих я могла кілька днів поспіль задовольнятися канапками і кавою. Але біля Сашка робилася вибагливою. До смаженої качки найбільше пасує кисло-солодке варення, підказував він. В ідеалі – журавлинове. Спробуй, це досконале поєднання. У простоті ховалася гармонія. У ній навіть банальність ставала відвертістю. На кусень правдивого чорного хліба, який пахне хлібом, а не печивом, як новітні сорти, плястирок свіжопосоленого сала, півмісяць рібчистої цибулі. Простіше не буває. І смачніше цієї хвилини теж. Для пані можу запропонувати лаймово-полуничний смузі. Хлопець-офіціант з блокнотом та олівцем на поготові. Чоловіки переважно замовляють смузі з томатів, моркви і перцю. «Шановний», – зупиняє його Сашко, «принесіть нам, будь ласка, два полуничні соки з м'якоттю». «Це ж є смузі», – з ледь помітною іронією реагує хлопчина. Олівець зависає, писати чи ні? «Ні», – наполягає з усмішкою Сашко, «нам сік з м'якоттю, звичайний свіжий сік з блендера, бо смузі звучить комічно». Офіціант мовчки записує замовлення. «Уяви», – каже Сашко, – «коли ми залишаємося удвох, приходять мужики. Нам горілки і смузі. Не сприймаю усіх цих хіракі-мукапакі. Ти тому, мабуть, і повернувся, – кажу, – бо кухня кликала додому. Усе мені з тобою зрозуміло». «Повернувся, бо дурний», – сміється він. «Чи не кожен дивується, назовсім повернувся, дурний чи що?» «Дурний, погоджуюсь, приперся на проблеми. І з оформленням документів, і з отриманням всіх дозволів переоцінив свої можливості, наколовся з двома ремонтними бригадами. Думав, відкриємось до початку літа, а дай Боже, аби це сталося хоч у жовтні. Його плани конкретні і заземлені. З часом це буде кілька ресторанчиків. Мрія така. Такі дорожні стовпчики, за якими йдеш, навіть коли негода і нуль видимості». Цього тижня Сашко з напарником
ресторанчик – їхній спільний бізнес, зустрічалися зі студентом Академії мистецтв, майбутнім дизайнером, вухо у пірсінгу, куртка з військової форми французького легіону. Друзі порадили, серед студентів шукайте, і гроші заощадите, і результат матимете. Підмалюєш проєкт? Як нормально заплатите, то чом би і ні? Нормально для талановитого початківця. Це нижче самооцінки фахівця із стажем, а результат невідомо, де буде кращий. Нерідко в курсовій чи дипломній роботі студента суджено залишатися найвищим досягненням всього його життя. А ремонтні бригади? Отож би, бригади. Вирішили почати з ремонту кухні і господарських приміщень, бо коли ще справа до двох зальчиків дійде. Прийшли хлопці за оголошенням, ви хто, майстри, що робите, все. І так двічі, з розчаруваннями, скандалами та конфліктами, поки не дійшло секрет в особистій присутності замовника. Сам над душею стоятимеш, не матимеш результату, і матеріалу піде скільки не чекав. Тим паче у самого руки не з-під колін ростуть. Сам на будівництві гарував, а тепер третя спроба. Студент-дизайнер прийде із своєю бригадою, бо він не лише дизайнер, а й інженер-проєктант-архітектор, і це замовлення у нього виявляється не перше. Учора він діловито оглядав рознесене до голих стін приміщення. Навіщо вам іспанська плитка на підлогу? Ви ж казали, у псевдонародному стилі. Поїдеш зі мною на Івано-Франківщину домовлятися про чорнову дошку. Я киваю. Псевдо не оброблено, продовжує Сашко, покручено. Вона на стінах буде, на підлозі рівна, шліфована. Стіни зробимо, як у мазанці, солома, глина, вапно і грубезні сволоки залишимо на стелі. А що цього тижня робитимеш? Найстрашніше, сміється він. Оформлення документів – це такий тривалий і нудний процес. Ти навіть не уявляєш собі, що воно за жах – оформлення документів. Нам приносять те, що хлопець називає смузі. Насправді, звичайний свіжий сік і щойно збитих у блендері яєд. Тобі цікаво, перепитує Сашко? Мені цікаво. Оформлення документів – це пісня чумака, що довго-довго їде степом. Тяганина, походи у відділ комунального майна, оцінювання-знецінювання до залишкової оціночної вартості, за яку опускатись не можна. Домовлення на каві, за грубими мурами, бажано у підвалі, де мобільний зв'язок не тягне. Хабарі, які записуються як побічні витрати. Оформлення приватного підприємства, погодження із санепідстанцією, пожежною охороною. Ось на цій він зараз стадії погоджень. А кухонне обладнання? А меблі? Посуд? Спадає мені на думку. Бачу, як хлопець-офіціант у стильному довгому фартуху протирає склянки. А форма для обслуговуючого персоналу? Наразі до цього всього навіть не наближались. Обладнання затягнемо контрабасом, шкільні товариші Кумжа і Сталкер допоможуть, у них на кордоні вікно. Я мовчу. А що? Так всі нормальні люди роблять. Без контрабанди ані руш. Нас притискують і дурять, ми відповідаємо тим самим. Вивертаємось і ведемо подвійну гру. Такі правила. Хоча змінити їх не так уже й важко. Було б бажання на горі. Отож би воно. Усе, що треба, затягнемо контрабасом. Це дасть економію на добру третину, як не більше. Один лише тістоміс коштує понад 1000 євро, а витяжка, як на такий зальчик. Сашко обводить поглядом приміщення. Для курців то пару тисяч. У другому не куритимуть. Меблі зроблять хлопці-гуцули. Цей стілець, на якому ти сидиш, дай гляну. Знаєш, скільки коштує? $150, не менше. Для чого гроші у це гатити, як можна своїм майстрам замовити лавки, столи, крісла? Куди там італійцям і румунам? Ти би бачила, що гуцули зараз виробляють. Він дивував мене своїм завзяттям. Ми рідко бачились у будні. Він працював від понеділка по вечір п'ятниці і ніколи ні на що не жалівся. Одного разу пригальмував біля супермаркету купити якусь дрібничку, батарейки чи поповнення рахунку, не пам'ятаю. А вийшли ми звідти з купою яскравих хрустких пакетів. З нами стався напад споживацького шаленства. Він це робив піднесено з такою радістю, що я перестала його відмовляти і удячно приймала фейерверк пропозицій.
не чекали від себе піонерської готовності до спустошення чоловічого гаманця. Зі мною таке сталося вперше в житті. Ніколи чоловік не витрачав на мене за кілька десят хвилин такої суми. Та й не у грошах річ, у радості, з якою він мені все це купував. Я стала власницею пудерниці у вигляді пласкої перламутрової троянди, шовкової мережевної піжами, розмальованої самурайськими мечами, набору компактів з інструментальною музикою із саксофоном на обкладинці, червоних туфель на високій шпильці і вазона з фікусом Бенджаміносом з плямистими восковими листочками, ніби пластмасовими на перший погляд, а насправді живими. Фікус точно був зайвим. «Ти пограбував банк?» – сміється. «Пішли ще вина купимо, сиру і оливок. Ми з ним могли влаштувати собі вишукану екзотичну вечерю з продуктів, яких ще ніколи не їли. А могли запекти картоплю в кожушку, поставити на стіл олію, квашені огірки, друге не поступалося першим. А в редакції тим часом мене раз у раз запитували, що з тобою? А що таке? Ти виглядаєш по-новому якось? Чудово виглядаєш? Новий крем?» Кінні перегони. Я була на іподромі лише раз у житті, ще школяркою. Тому йшла на відкриття сезону, як на свято. Через що і стався невеличкий прокол у дрес-коді. Чомусь була впевнена, що жінки на глядацьких трибунах будуть святково убраними та іще в капелюшках, як на кінних перегонах у британському Аскоті. Однак жінок було небагато, святково виглядали одиниці. А у капелюшках, незважаючи на пекуче сонце, не було нікого, окрім мене. Саме тому вирішила не знімати його із правдивої соломки і з широкою пісочного кольору стрічкою, хоч і виглядала білою вороною. Голос коментатора з гучномовця бадьоро пояснює, які кінні заводи представляють своїх вихованців. І що зараз відбувається на протилежному боці іподрому, де учасники перегонів уже вишикувались на стартовій лінії. П'ятірка коней нетерпляче переступає на тонких ногах, зосереджені вершники завмерли, очікуючи на старт. Я пропускаю сигнал, лише бачу, як зриваються з місця коні. У вершників напружені спини, напівзігнуті ноги летять вперед, залишають позаду хмару куряви. У першому заїзді в перегонах за великий літній приз змагаються чистокровні верхові, дворічні жеребці найкращих кінних заводів України – Густав, Лаланд, Гандбол, Грайтон і Ясновидець. Я повторила подумки ці дивні імена, уявила їх написаними. «Лаланд переможе», – глянула на Сашка. Він механічно кивнув, не відповівши, не зводив очей з п'ятірки учасників, вони саме заходили на поворот. Перегони очолив жеребець на ім'я Густав. Тримав глядачів у курсі подій гучномовець. За ним іде Лаланд. Від лідерів майже не відстає Ясновидець. Коні промчали повз глядачів, один за другим перетнувши фінішну лінію у клубах сухої пилюки. Після невеликої паузи уже не чоловічий, а жіночий голос підкреслено урочисто мовив: «У цьому перегоні переміг жеребець Лаланд». Я заплескала в долоні, Сашко усміхнувся, вгадала. Коней переможців у бордових попонах, голос із гучномовця назвав їх банерами, вивели до публіки. Вони зробили прохід, високо піднімаючи ноги. Жокеям вручили кубки. До лінії старту підтягнулася наступна п'ятірка. У другому заїзді беруть участь дворічні кобили принцеса Мануела, Жоржетта, Лючія, Софі. Гра тривала. Подумки повторили імена. Пригальмувала було на принцесі, але ні, не принцеса, Жоржетта. Тепер не уявляла імена написаними, а пробувала на смак звуки, з яких вони складалися. Найсмачнішим було ім'я Жоржетта. І колір імені підтвердив, вона переможе. «Жоржетта», – сказала Сашкові. Він хитнув головою, прийнято. Зі старту рвонули високі доглянуті кобили з лискучими, як поверхні осінніх каштанів, боками. Кожен м'яз рельєфно проступав під шкірою, животи втягнуті, у досконалих лініях нічого зайвого.
У боротьбу за лідерство впевнено вступили принцеса та Софі, коментувала тим часом диктор. Перша несподіванка. На повороті їх впевнено обходить Лючія. Але принцеса не поступається. Вона знову виходить уперед. Тупіт, курява, крики. До самого фінішу більше жодного слова від коментатора. Знову пауза. Вона триває і триває. Щось там сталося. Якась заминка з оголошенням результатів. Підходимо до намету з мінералкою і пивом, і коли Сашко розплачується за воду, над іподромом лунає. У другому заїзді перемогла кобила на ім'я Жоржетта. Я підкидаю у повітря свій капелюшок. Сашко його ловить, уважно дивиться на мене. Вона на старті затрималась. Ромашки нюхала. Я його обіймаю, мені весело. Я ніби показую Сашкові фокуси. Звідки ти знала, що виграє вона? Кажу правду за кольором. Мені ім'я Жоржетта виглядало насичено фіолетового кольору, а інші менш виразні. Переможець має найінтенсивніший колір, хоч і наступного разу яскравішим буде інше ім'я. Принцеса, скажімо. Воно зараз блідосалатового кольору, а може зробитися яскраво-салатовим. Але це зараз так склалося, в цьому заїзді, розумієш? Зараз мав перемогти фіолетовий колір. Ну да, тільки й промовив Сашко. Можливо, краще було б щось вигадати. Як завгодно все це пояснити, тільки не так, як є. Іноді краще збрехати. Однак Сашка мої пояснення цілком влаштували. Так, сказав він. Зараз зробимо ставку і виграємо купу грошей. Хіба тоталізатор працює? Він поправляє на мені капелюшок, відходить у бік. Бачу, як він розмовляє з непоказного вигляду трьома чоловіками неподалік. Повертається з таблицею в руках. Пояснює мені премудрості гри. Я нічого не можу второпати в цих назвах. Подвійний експрес, потрійний експрес. Врешті-решт називає йому імена майбутніх переможців. Він відходить, повертається задоволений, а незабаром з'ясовується, що ми у повному прольоті. Я помилилась. Нічого не зійшлося. Виграли не ті. Мені здається, Сашко розчарований. У мене псується настрій. Ми йдемо до машини, чуємо оголошення учасників нового заїзду. Ніагара, кажу Сашкові, вибравши одне з імен. Просто так, кажу, уже за інерцією. Він робить у повітрі рух, ніби насуває мені на очі капелюшок, купує мені морозиво, беха радісно відгукується коротким писком, відкриваючи нам дверцята, і одразу після цього звуку озивається гучномовець, який повідомляє результати заїзду. Перемогла Ніагара. Може тобі ще трошки потренуватися і перепрофілюватися на гравця лотереї? Тоталізатори і інші поля чудес, пропонує Сашко. Я зосереджена на морозиві. Коли у роті залишається лише згадка про вишковий холод, кажу йому те, що зрозуміло після Ніагари. Мені не можна. Щойно намагатимусь на цьому заробити, фігідулі, я щось вгадаю. Ще одна спроба піти у кіно. Збирайся. Влаштувався у кріслі, потягнувся за журналом. У нас зовсім мало часу, 10 хвилин на збори. Щось таке хазяйновито прорабське проскочило в його тоні. Слухаюсь, торкнувшись скроні кінчиками пальців, побігла переодягатись. Присіла на упочіпки перед долішньою шухлядою. Білизнярки, десь вона тут має бути, та сукня, яку я ще ніколи не одягала. Кілька років тому купила. У незрозумілому пориві. Хотіла піднести собі настрій душевним і абсолютно непотрібним подарунком. Клаптик чорного шифону на бретельках, гола спина, вишита ніжним шовком, хризантема внизу живота. Сукня дочекалась свого часу. Він підняв на мене очі. І, о Боже, яким кумедним буває вираз чоловічого обличчя. Яким красномовним, досконало виразним може бути мовчазний перебіг думок та емоцій на розгубленій мармезі. Що це? Ти у цьому зібралася йти у кіно? А, то ти... Ага, отож бо. Наздогнав, придурку. Второпав. Та хай горить воно все. Уже ніхто нікуди не квапиться. Ми майже не спізнились. Я зібралася як солдат строкової служби, хвилину на душ, хвилину на те, щоб опинитись у трикотажній сукні, закритій до підборіддя,
туфлі з сумкою кілька секунд на те, аби намалювати губи. Скромна елегантність синьої панчохи. Ледве встигли влетіти до зали і знайти свої місця, як згасло світло. Пішла реклама фільмів, які вийдуть на екрани незабаром. Сусіди захрумтіли попкорном. Сашко нахилився до мене. Мені здалося, чи ти справді забула одягнути білизну. Його дихання лоскотало шкіру на скроні. Він торкався губами волосся, уздовж шиї рук побігли мурашки. Знайшов у темряві мою руку. «Хм, як ти міг таке подумати?» – пирхнула я. Нічого робити не збиралась. Все вийшло само собою. Пальці повільно зібгали легку тканину сукні. Якби хтось у темноті спостерігав за нами, йому здалося б, що чоловіча рука хазяйнує на жіночому коліні. Насправді чоловік у цю хвилину був слухняним співучасником і здивованим спостерігачем. Моя долоня виборсилася з-під його руки, лягла зверху, відверто потягнула вгору, по внутрішній стороні стегна, там зупинила, наказала завмерти. Ледве вдалося його напружену руку повернути на місце, на його коліно, де вона була хвилину тому. Все. Завіса сукні опустилась. Кінець вистави. Хрумтіння збоку не припинялось. Дійство на екрані поглинало увагу з обох боків від нас. Єдиний глядач моновистави, заради кого було влаштовано експромт, у безсоромному поєдинку виявився мені рівнею. Не мені судилося поставити крапку у цьому сумнівному жарті, що й було доведено нахабно і однозначно. Впевнено взяв мене за руку і одним рухом дав відповідь на мій зухвалий вибрик. Чемний хлопчик перетворився на брутального батяра. Від несподіванки я різко висмикнула руку, з мене злетіло грайливе самовдоволення, непоступливий чоловік спровокував мене, я піддалась на провокацію, ми помінялися ролями. На екрані троє друзів бурхливо обговорювали якусь проблему, я нічого не розуміла. Додому його губи знову майже торкнулися скроні. Я йому жестом: «Сиди». Минає кілька хвилин. Спина напружена, голова порожня, фільм не зацікавлює. Повертаюсь до Сашка. «Пішли?» Починаємо обережно просуватись уздовж глядацьких крісел. Нам навздогін летять сердиті слова. Ми заважаємо тим, кому фільм подобається. Хай там що зараз показують на екрані, наше життя цікавіше. Не знаю, чи буває у нього таке відчуття, треба запитати. Коли прокидаєшся, лежачи на спині, і чуєш, тіло наповнене цілковитим спокоєм і гармонією, немає потреби навіть пальцем рушити. Рівне дихання, відчуття синхронного функціонування всіх деталей механізму. Самосприйняття та світосприйняття у довершеній мозаїці миттєвого щастя. Блаженний стан, коли тіло з душею у злагоді. Працює профілактична саморегуляція. Хвилина, друга, блаженна непорушність зникає. І ось уже ворухнула рукою, повернулась на бік. Вставай, приймай початок нового дня з радістю. І піднесено, щось наспівуючи, на кухню каву варити. Послухай, мала. Ліва рука на кермі, права на моєму коліні. Слухай, але мовчи. Це як вода вночі. Глибоко під тобою б'ють холодні ключі. Немов торкнувся молоточком нижче коліна, перевіряючи здорові рефлекси. Що це? Твоє? Ні, на жаль. Це Жадан. Ти зараз спала, як тоді, коли ми повертались зі святкування Дня журналіста, пам'ятаєш? Автобусом давно, коли я був практикантом. Ви сиділи з Віркою попереду, студенти на бамбетлі ззаду. Я повертався на місце, побачив, як ти спиш, поклавши голову Вірці на плече. Тоді я знову пішов до водія, аби на зворотному шляху ще раз побачити твоє обличчя. А брехав, що визначальними були мої слова: «Беріть, хто скільки зможе, з того, чого я можу вас навчити». Що я Ірку Гаврилову захистила? Ні, це теж було. Але коли побачив дитячий вираз твого обличчя, побачив, яка ти увісні, шлагбаум опустився. Його мобілка заспівала. Зараз знову розрулюватиме чергову порцію проблем. Як у нього вистачає терпіння? Чого це вони мають за нас ліцензію проплачувати? З якого дива така опіка? А, зрозуміло. Тобто пиво продавати лише їхнє, а нам за це холодильник, насос і келихи.
А ти що думаєш? Одностайно? Обійдемося. Ось так, це вже до мене. Так от, мала, про що я кажу. Випадково побачиш людину в момент, коли вона найприродніша, і життя робить крутий поворот. Знову мобілка. Ні, це роз'єднало. Я думав, ми закінчили. Ну, та яке? І горільчани не треба. Будемо за їхній посуд і форму для офіціантів і шкіри лізти. Давай без цього. Як стане відомо, дзвони, бувай. А якщо зовсім чесно, це він знову до мене, то був один момент. Мушу зробити зізнання. Одного разу ти була у блакитній блузці, і верхній гудзик розстебнувся. Я його легенько вдарила стиснутим кулаком у плече, дістала свою пудреницю перламутрову троянду, провела по ній пальцем, перш ніж відкрити, а говорив, у душу зазирнув. Яка блузка, блакитна, не пам'ятаю. Коли мовчуни говорять, все для інших, нічого для себе. І що доброго в таких днях? Часом трапляється усі довкола щось хочуть, всім щось треба, і всім одночасно. Телефон розривається, відвідувачі йдуть один за одним, практиканти тицяються, як сліпі кошенята, потребуючи уваги. Свої справи відкладаються на потім. Мені потрібно 15 хвилин, дозволите? Це наш Кемпінський, керівник громадської приймальні, юрист на пенсії, спеціаліст із консультацій на безліч тем. Від нарахування трудового стажу до вирощування курей на дачі. Раз на тиждень він приносить матеріали у рубрику «Запитуйте, відповідаємо» і кілька хвилин розмовляє зі мною і Віркою про життя. «Я не по роботі», – попереджає він і сідає поруч. «Зараз буде якесь прохання», – подумала я з тугою. «Безкінечний день служіння суспільству триває». «Я вас люблю», – каже він. В очах рішучість і переляк. Кудлаті дідівські брови і збентежений хлоп'ячий погляд з-під них. «Тільки не подумайте, що я з глузду з'їхав». Я ці слова говорив лише двічі за своє життя. У 15 років і у 22 своїй майбутній дружині. І от зараз кажу третє. Я люблю вас. Спати через вас не можу. Думаю про вас. Але це ні до чого, власне, не зобов'язує. Мені від вас нічого не треба. Який дурний у мене зараз вираз обличчя, уявляю. І як на таке реагувати? Що ж ти, Кемпінський, робиш? Тільки б не образити його необережним словом. На нас ніхто не звертав уваги, і так тривало добрі півгодини. Навколо зосереджено клацали по клавіатурі, упівголоса розмовляли телефоном, затуливши рот рукою або заткавши пальцем вільне вухо. Стихо працював телевізор на каналі новин. А ми з Кемпінським говорили про війну, про смерть, про втрату найдорожчих людей, про головне в житті. А що головне в житті? В цьому ми зійшлися. Кохання. Навіть, коли воно потрібне лише одному з двох. Мені від вас нічого не треба. І я це бачу, справді нічого. Нічого з того, чого я не могла б йому дати. Але ж ці півгодини і увагу, коли він розповідає про своє життя, про маму і батька, про дружину, а більше йому нічого не потрібно, незважаючи на слова «я люблю вас». Вірка сказала, що на пікнік беремо щось одне, щоб з'їли, сміття зібрали і жодних залишків. Тоді сьогоднішню програму беру на себе я, взяв ініціативу Сашко, зупиняючись біля супермаркету. Почекайте в машині, я швидко. Смажені курячі криються на рішітці. Як вам така пропозиція? Підходить, погодився Віталій. А решітку де візьмемо? У мене все з собою. Я бачу, з дієтою покінчено, подала голос Вірка, коли Сашко пішов. А ти думала, я усе життя капусту з моркою їстиму? Вірчин Віталій помітно схуд. Донедавна його ані скільки не бентежило випнути черевце, а від порад не пити пиво літрами та не їсти перед сном, він лише відмахувався. Його влаштовував власний зовнішній вигляд. А тут щось на нього радикально вплинуло. Він скинув зайву вагу, виглядав так, немов помолодшав на 10 років. Як це тобі вдалося, поцікавилась я. Безвідмовна дієта, 100% результат. Він повернувся до нас з переднього сидіння.
побились об заклад із Бандрівським. Хто за півроку не схудне на 15 кілограмів, більше можна, менше ні, той платить другому $1000. І що? Обидва схудли. Чоловічий метод більш дієвий, аніж всі ваші жіночі дієти і підрахунки калорій.